обличчям землю. Так у Львові затримали групу рекетирів, яка у багажнику цієї машини перевозила холодну зброю. Прорізане колесо та поламане дзеркало – наслідки затримання бандитів у самісінькому центрі міста. В багажнику авто правоохоронці знайшли бейсбольну биту, а в салоні – валюту. Та за інформацією очевидців – набої. Заарештували нібито трьох спільників. Є підозра, що і саме авто крадене. Останній затриманий то підтверджував, що воно його. То відмовлявся від іномарки. Офіційні коментарі міліція надасть тільки після з'ясування обставин. Ми ж вирішили дізнатися більше у працівників магазинів, що неподалік. Бачила на тій стороні, що багато людей було, що там є наслідки. Вон бабки стояли, говорили, що якісь долари в машині були, біта бейсбольна. Чи направду це група рекетирів, з'ясують правоохоронці. Тоді ж розкажуть все в деталях. Ірина Мочульська, Тетяна Дієк, Віталій Дмитерко. Програма «Очі на Львів ТБ». Ворог їм не страшний. 75 бійців батальйону «Львів» їдуть на схід уже втретє. Військовий Андрій не пропустив жодної ротації. Він, як ніхто, знає, що з собою потрібно брати в першу чергу. Ось мій рюкзак, я взяв з собою спальний мішок. Тут продукти, все необхідне, речі, теплі речі, бо самі знаєте, яка погода, березень місяць, може бути і сніг, і сонце, і бушлат теплий, і літні штани. Зібрати хлопців в дорогу допомогли й волонтери. Бійців забезпечили медикаментами. Запевняють, без них на передовій не обійтися. Тут є Целокс, це є препарати, які засипаються від поранень. Також це передали просто вервички з Риму, з Італії. Тут є вітаміни. Медики військові без них просто не можуть обходитися, бо вони не можуть надавати будь-якої допомоги. За допомогою жгутів, нож, переносення і всього решту. А от подаровані благодійниками три автомобілі бійці випробують уже на службі. Звісно ж, якщо відремонтовані чотириколісні не зламаються в дорозі. Тобі треба колесо підключати ліве. Патрулюємо мобільні блокпости, зачистки всюди. Постійно потрібні машини. Дорога! Останнє шокування у рідному Львові. Розчулені матері та схвильовані татусі прощаються з найріднішими. І тільки 4-місячний син Артема мирно спить. Аби його сон ніщо не тривожило, батько й наважився поїхати на передову. Дай йому соску, дай. Всі переживаємо, будемо надіятися, що все буде добре. У Луганську область батальйон приїде уже завтра. Там бійці пробудуть 45 днів. Рідним же залишається молитися і чекати дзвінків з фронту. Тетяна Дієк, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ». Тиждень без води. Центральне водопостачання у Бориславі та Східниці припинили ще 24 лютого. Через заборгованість у понад 1,5 мільйона гривень водоканалу перед Львівобленерго. Відтак енергетики залишили з порожніми баняками понад 13 тисяч мешканців. Зараз питну воду підвозять двома цистернами за графіком. Коли заборгованість погасять і водопостачання відновлять – невідомо. Громадські слухання щодо підвищення цін на проїзд у маршрутках у вівторок ввечері закінчились спільним рішенням. Пільговики повинні платити у маршрутках у час пік, а з 10 до 16 їздити безкоштовно. Проте в Асоціації перевізників Львівщини кажуть, такий варіант не дасть результату і транспортну таксу уже невдовзі таки потрібно буде підняти. На сьогоднішній день вже прийняли конкретні рішення Дніпропетровськ, Харків. Це міста, які можна порівнювати з Львовом, вартість коливається від 4,5 до 5 гривень. Не 4,55, 4, про 4 зараз не йдеться вже. Впродовж 2015-го життя українців значно подорожчало. Ціни, немов гриби, після дощу виросли вслід за курсом долара. Звідусіль львів'яни чують про зростання вартості чи то продуктів, чи то комунальних послуг. Про те, як це впливає на гаманець, ми вже неодноразово говорили. Втім, як це впливає на психічний стан українців, давайте дізнаємось. Ось що думають львів'яни про ситуацію з цінами. Ситуація неможлива. Противно. Життя понижується нижче і вже загрузаємо його.
пенсія в людей маленька, зарплати теж. Якби ще зарплату підняли, то ще якось можна прожити. Та, а роботи так, такої, спешу... щоб десь платили. Та людям вже не сила обурюватись, тому зростання цін все частіше сприймають іронічно. Це нормально так на тиждень пожити? Ну, за стипендію на місяць, то нічого так але можна. Але то ж треба, як той гуртожитку живе за гуртожиток, що заплатити. Окрім продуктів харчування, майже вдвічі зросла й ціна на пальне. Водії кажуть, сьогодні сідати за кермо невигідно, відтак маршрутки їздять рідше, а таксисти простоюють біля тротуарів. Нема роботи, ось стоїмо півдня, жодного клієнта нема, бо зараз дали замовлення, то з 9 години тільки друге замовлення. Люди не можуть їхати, нема грошей в людей. Солярка на круг колись, якщо я там брав 4-5 літрів на круг, то зараз порахуйте, то 100 гривень, а збирається можна 70 назбирати, 30-40 гривень вже збитку. Відтак результат очікуваний. Нервуєшся, не знаєш на що розраховувати, холодильник пустий, двоє дітей треба годувати, я не знаю чим то закінчиться. Аби постійний потік негативної інформації не довів вас до божевілля, психологи радять. Інформаційна інтоксикація людей, яка є, налаштовує людей на негатив. Тому менше дивитися телебачення, більше присвячувати себе дітям, своїй сім'ї, своїй роботі, шукати якесь задоволення в тому житті. А також додають, українці подолали вже не одну кризу, тож і цю переживуть. Прорвемося, все буде добре. Костянтин Мельников, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ». Як львів'янам вберегти тепло в своїх оселях? У Львові провели форум енергоощадності. З новою ціною на газ нові підходи до економії. На Львівщині запровадять програму енергоощадності. Працюватиме вона з 2016 року. До цього часу відбуватиметься підготовка. Єдине, що наразі достеменно відомо, модернізуватиме 10 тисяч об'єктів. Розпочнуть зі шкіл. Що саме потрібно, аби якомога більше газу зекономити, вирішать науковці Львівської політехніки. На втілення нової програми депутати облради вже виділили 10 мільйонів гривень. Сьогодні ми приступили до розробки нової програми на збереження у бюджетній сфері. Залучили до цього експертів. Ми повинні в бюджетній сфері запровадити так, ніби ми є власниками цих будинків. Так, якби це зробив би господар в себе. Піонер української пісні – так називали Михайла Вербицького. У селі Млини, де чоловік був парохом, вшанували пам'ять композитора. Сьогодні відзначаємо 200 років від дня народження автора державного гімну. До пантеону, де похований Вербицький зі своєю дружиною, приїхали тисячі людей. Як священник, ну що він був дуже добрий, дуже лагідний, дуже дбав про свою паству, про своїх вірних. І так сьогодні цю душу і тіло кладуть наші хлопці на війні. І наскільки були пророчими ці слова і мудро сказаними ще понад 150 років тому. У цій невеличкій дерев'яній церкві Михайло Вербицький 4 роки був парохом, одразу після навчання в Перемишлі. Зараз тут відновили розписи та привезли нові ікони. Саме в цьому храмі Вербицький творив свої релігійні композиції. Тут найдовше проживав, тут найбільше написав. І тут також переживав ті найтрудніші хвилини свого життя. Він пішки з млинів ходив до Яворова, щоб там вчити молодь на гітари. Він був останнім священником у своєму роду. Усі четверо праправнуків обрали інші професії. Проте, коли чують гімн, одразу плачуть. То є та гордість, яку ми чекали дуже довго. Тому що ми знали, хто наш предок, ми всі вчилися, ми всі маємо вищу освіту, все нормально, без всяких тих, але ніхто не знав. Відтак український славень знову залунав гучно на землях, де 150 років тому він зазвучав вперше. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Поранені бійці змінюють лікарняні ліжка військового шпиталю на зручні місця у залі кінотеатру. Відволіктись від ін'єкцій та крапельниць допомогли волонтери. Троє львів'янок біля входу до шпиталю чекають вояків-кіноманів. Саме вони домовились за безкоштовний показ фільму для атовців. Подивитись кіно зголосило 16 військовослужбовців. Тут є волонтер пані Ніна, я до неї звернулася, і вона відповідно... Сама вже ж підбирала, хто може, хто не дуже тяжко поранений, кому легше пересуватися.
Єдине, чого не було у дівчат, це власного транспорту. Аби військових довести з комфортом, зробили оголошення у соцмережах. Власники автівок відгукнулись одразу. У мене дочка в соцмережах проводить багато часу і, значить, побачила такий клич, сказала: «Тато, ти можеш?» Я кажу: «Тато», сказав: «Можу». Як тільки військові завершили останні процедури, поспішили на фільм, який самі обрали. Фільм про наших хлопців, які стояли на аеропорті, їх називають кіборгами. От, хочемо подивитися, як вони там тримаються. Це особливі глядачі, тому замість запашного попкорну, пива, кока-коли переглядають фільм з цукерками і мінералкою. Поранених бійців стрічка про кіборгів розділила на два фронти, проте нікого не залишила байдужим. У пісках, в водяному, бо ми в аеропорт їздив, скажеш, за 300-200. Пізнай, багато плінує. Багато яких не вивезли звітом тут. Ну, дуже однобоко показаний фільм. Ми ж не тільки герої, буває, ви ж знаєте, що і відступати приходилося, і товариші гинули. Ну, але бойовий дух показаний той, що дійсно справді існує в військах. Похід у кіно волонтери пообіцяли зробити традиційним для поранених зі шпиталю. Христина Величанська, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».